Коли я сіла і побачила завдання, я розумію, що я їх робила, виконувала подібні завдання, і я знаю відповіді до всіх. Тому в мене не було прям великого здивування, коли я побачила результат. Мені легко давався матеріал, мені не потрібно було цілими днями сидіти його і вивчати. Мені достатньо було декілька разів прочитати підручник, виконати якісь завдання, і я вже вивчила матеріал. Я завжди старалась знаходити можливість поспілкуватись, погуляти з кимось. У мене не проходили всі дні за навчанням. Вітаю, я Олена Коновалова, Суспільне, Хмельницький. Наразі ми перебуваємо у сільській Воронковецькій загальноосвітній школі. Тут навчається всього 80 учнів. І зараз ми поговоримо з випускницею цієї школи Юлією Сологуб, яка нещодавно здала мультипредметний тест та отримала найвищі 200 балів по кожному з предметів. Юлю, вітаю з таким високим показником. Зізнайся, хвилювалася? Дякую. Не можу сказати, що хвилювалася саме в день іспиту. Хвилювалася, мабуть, десь за тиждень до нього, тому що я вже розуміла, що хвилюватися вже сенсу немає, тому що в мене є можливість тільки показати свої знання, а хвилювання мені не допоможе. Більше хвилювалася про те, щоб не почалась повітряна тривога під час тестування. Згадай саме той момент, коли ти вже дізналася про результати. Що відчула? В мене не було здивування, тому що коли я сіла і побачила завдання, я розумію, що я їх робила, виконувала подібні завдання, і я знаю відповіді до всіх. Тому в мене не було прям великого здивування, коли я побачила результат. Якраз напередодні цього тесту усі учні навчалися дистанційно через війну. Скажи, наскільки от війна, дистанційне навчання взагалі вплинуло на якість навчання? Чи дозволило якісно підготуватися? Нам так само проводили уроки, які давали певні знання, але в мене з'явилась можливість більше самій навчатись. Я почала використовувати додаткові матеріали, переглядати вебінари, лекції. Я купувала додаткові курси, виконувала сама тести. Тому для мене це був як шанс, щоб навчитися вчитися самій. Юль, ти навчаєшся у сільській школі. От скільки всього в школі 80 учнів, скільки в класі учнів? Сім учнів. Сім учнів. Так. Тобто це щодня вчителі питали по всіх предметах. Потрібно було вчити щодня домашні завдання. В принципі, так і було. Знаю, що ти відмінниця. Наскільки важко оцю планку тримати? Чи дозволяла ти собі колись там не вивчити домашнє завдання чи якийсь там предмет? Було таке? Мені не важко було навчатися. Я взагалі не можна сказати, що весь час витрачала на навчання. Мені легко давався матеріал, мені не потрібно було цілими днями сидіти його і вивчати. Мені достатньо було декілька разів прочитати підручник, виконати якісь завдання, і я вже вивчила матеріал. Звичайно, в мене були такі випадки часто, коли я не вивчала, особливо в останній рік, коли я вже сфокусувалася на тих предметах, з яких я мала складати іспити. Юль, зізнайся, а чи був випадок, коли ти списувала в когось щось? Звичайно, був. І мене списували, і я списувала. Тобто в класі була все ж таки конкуренція? Прям конкуренції не було, але ми просто допомагали один одному. Хтось комусь щось пообіцяв, або просто дружили між собою і так допомагали один одному. Ти в класі одна відмінниця чи ні? Ні, в нас ще є одна дівчина Маріна, яка також була відмінницею. У нас не було ніколи з нею якихось суперечок, там той кращий, той гірший, ми завжди якось дружно до цього відносились. А скажи, цікавий ще підхід твоїх батьків до навчання. От часто можна почути від батьків, там, як вони до дітей своїх там звертаються так, не підеш гуляти, поки не вивчиш уроки, або там отримаєш 12 балів найвище, тоді куплю там, наприклад, телефон. Як в твоїй родині це відбувалося? Який підхід до навчання? І, в принципі, змушували тебе вчити уроки чи сама? Мене ніколи не змушували, в мене не було такого в сім'ї, що в мене ввечері мама сідає і виконує зі мною завдання домашнє. В мене батьки могли ввечері запитати, ти виконала домашнє завдання? Так. Добре. Просто вони мене мотивували і говорили мені, пояснювали, що вчитися потрібно, це твій обов'язок, це ти виконуєш для свого майбутнього. А щоб в мене такого примусу, що ти там не виконуєш домашнє завдання, то не підеш гуляти, такого в мене ніколи не було.
Знаю, що ти золота медалістка, відмінниця по всіх предметах. І скажи, от чи є все ж таки улюблені, а такі, які давалися складніше? Так, є. Я дуже любила українську мову, вона мені найкраще давалася. Я завжди їздила на олімпіади і перемагала на обласному етапі. Також люблю математику і навіть планую в майбутньому нею займатися. Тобто професія майбутня має дещо пов'язано бути з математикою. Математика відносно мені теж легко давалась. Не дуже любила я хімію. Для мене це не дуже цікаво було. І такі як предмети, як музика, малювання, в мене немає до цього хисту, тому також не дуже інтерес був. А скажи, залучалися репетитори, наприклад, от хімія не вдавалася, можливо, додаткові заняття якісь та відвідувала? Ні, мені було достатньо того, що мені розказували в школі, що я вивчала вдома і якось викручувалась. Юль, скажи, серед однолітків, от часто можна почути таке, якщо ти відмінниця, і можна від однолітків почути там ботан чи зубрилка. Щось таке було в твоєму житті? Ні, ніколи такого не було, тому що, от, наприклад, однокласники в мене, всі однокласники, не завжди відмінно навчались, але всі старалися старанно вчитись, тому вони завжди розуміли і... в мене не було такого, що я там з кимось не спілкуюсь, бо в мене навчання. Я завжди старалась знаходити можливість поспілкуватись, погуляти з кимось. У мене не проходили всі дні за навчанням. А чи вистачало в тебе часу на дозвілля сходити з друзями в кафе, погуляти, в кіно? Чи навчання забрало весь твій час? Ні, навчання не забирало мій вільний час, тому що я для себе зрозуміла, що якщо весь час навчатись, навіть ось так 2 дні підряд сидіти за навчанням, то ти дуже швидко вигораєш і тоді бажання зникає. Тому я завжди старалась розділяти свій час. І в мене ніколи не було такого, що я кудись не пішла гуляти, бо в мене навчання. Ні, так не було. Завжди був час для прогулянки і для вільного часу. 7 учнів в класі. Чи дружний клас був? Так, відносно так. Ми всі старались між собою дружити. І вже місяць після закінчення ми досі зустрічаємося, гуляємо, спілкуємося в нашому шкільному чаті. Куди плануєш поступити та ким мрієш стати? Я планую вступати до київських університетів, подавати заяви до київських університетів на економічну спеціальність. Я поки ще обираю між 2, тому точно ще поки сказати не можу. А своє майбутнє бачиш в Україні чи, можливо, в Європі? В Україні, але, звичайно, хотілося б використовувати якісь можливості, там, наприклад, стажування в Європі чи додаткові курси іноземні. Чи є в тебе якась формула, як бути успішним в навчанні? Що тут головне? Я не знаю, там підхід батьків, вчителів, чи своя мрія та мета? Напевно, це моя мрія і мета, тому що мені, як я говорила, ніхто не змушував. І варто сказати, що мені просто легко давалось навчання, мені завжди хотілося навчатись, мене ніхто не змушував до цього. Я розуміла, що мені це потрібно, що якщо я буду вчитись, то в мене буде можливість навчатися в кращих університетах і займати кращі посади. Ти говорила, що були все ж таки такі випадки, коли ти не вивчила домашнє завдання. І було таке, що все ж таки тебе питали, як ця ситуація так, складалася, була. Як себе почувалася? Було так, але завжди якась є можливість виправитися або якось викрутитися навіть з ситуації. Тобто, в мене ніколи за 11 років не було 2. То викручувалася або просила, щоб на наступний раз, наприклад, здати матеріал. Наскільки важко тримати цю планку відмінниці? От якщо там викличуть там Васю чи Петю, і він не вивчить, це нормально. А якщо викликають Юлю Сологуб, і вона не вивчила, а що ж це таке? От наскільки цю планку важко тримати? Не важко було це тримати, бо тому що я завжди готувалася. Старалася завжди готуватись, але ось так, як ви кажете, реакція така була. Ой, ти не вивчила, а як? Ти відмінниця. Про що мрієш найбільше зараз? Мрію, щоб закінчилась війна, щоб в нас була можливість всіх нормально відновити своє життя, щоб ми просто були всі щасливі.
І молодість проходила в мирі, і щоб ми мали можливість і гуляти, і навчатися, і працювати. А що б порадила учням, які зараз дивляться на тебе і от думають, ну я також хочу, що б порадила їм, щоб бути відмінницею і все легко вдавалося? Чи розподіляти якось час рівномірно, щоб на все вистачало, чи що? Я б порадила, напевно, вивчати те, що тобі подобається, тобто не витрачати час на те, що тобі не дається, тому що, можливо, комусь не дається математика, а дається хімія. Тобто ти природжений хімік і краще, напевно, витрачати свій час на вдосконалення цих своїх навиків. Дякую тобі, Юлю. Я бажаю впевнено та сміливо йти до своїх мрій. І нехай все вдається з легкістю. Дякую.